Вітаю, шановні друзі! Ми в селі Котляреве Жовтневого району. Його було названо на честь Івана Котляревського, нашого знаного українського письменника. Село майже 100 років, і як живе Котляревська громада зараз, будемо дізнаватися протягом всієї нашої програми. Село Котляреве утворилось на базі хуторів поміщиків Яблуновських. Це були брати, 5 братів Яблуновських. От, і вони мали тут землю, господарювали, мали свої кони, мали землю, мали ремонент, але їхнє постійне місце проживання було в Богоявленську. От, ну, минали роки, росли їхні діти, підростали, ну, прийшла революція ж. Підійшла революція. Звісно, була і колективізація, момент колективізації було. Людей, багато людей в ті історичні часи, ви знаєте, які були. Хтось був розкуркулений, хтось був вивезений, хтось було як склалося життя, але село не завмер, село жило, діти росли, підростали, земля оброблялася і було, життя продовжувалося. Коли вся країна протистояла фашистським загарбникам, багато котляревців пішли боронити свою землю від ворога. Деякі не повернулися з поля брані. Ми з вами були біля пам'ятника загиблим нашим односельцям, який відкрився в 1985 році. От, у нас є ще пам'ятник воїнам, які визволяли наше село. Ми кожного року йдемо туди із пошаною, вклонитися перед світлою пам'яттю тих людей, які загинули, захищаючи наше село. Ми їх пам'ятаємо, ми їх шануємо. Залишилися ще деякі вдови тих людей, які загинули. Ми їх пам'ятаємо. В школі створено загін, який допомагає їм. Сучасне Котляреве досить затишне, зручне для проживання, адже знаходиться неподалік від обласного центру і поруч з великою транспортною артерією. На його території працюють успішні підприємства. Тут є розвинена соціальна інфраструктура, добре налагоджене медичне обслуговування, є школи, дитячий садочок, бібліотека. Населення 2,5 тисячі, сільська рада об'єднує 4 села. Це наша центральна садиба, це Котляреве, є село Шевченко, село Новоруське. І частина села Котляреве – це є дослідне господарство, колись процвітавше дослідне господарство ДПДГ «Еліта». От, інфраструктура у нас розвинена, у нас є водопровод, у нас є частково вуличне освітлення, але в нас є ще 4 проекти, які ми зробили. Ми хочемо в цьому році попасти в регіональний проект регіонального розвитку і на останніх вулицях провести вуличне освітлення. До участі в проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», жителі Котляреве долучилися в минулому році. За допомогою гранту вирішили збудувати у себе сучасну медичну амбулаторію. Він нам дуже-дуже був потрібний, тому що у нас дуже маленьке приміщення ФАПу, де ми були з вами, ви бачили там, частина така невеличка. От. А тут, якщо ми зробимо так, як воно зробимо, а я вірю в те, що ми його зробимо, у нас буде 8 кімнат, у нас буде аптечний пункт великий, у нас буде лабораторія, у нас буде кімната для лікування. І дуже буде дуже-дуже добре. По Проновському проєкту нам було виділено 352 тисячі гривень. Значить, Європа нам дала 13 тисяч доларів, це 250 тисяч гривень. Значить, ми 5% від цієї суми це зібрала громада, громадська організація «Єдність Котляревщини», яка у нас створена була в 2015 році. Зібрали 17 683 гривні. 10% нам дало держава, державна районна рада. Ну і 11 тисяч – це був вклад нашої сільської ради, ну, з бюджету сільської ради. Спільна робота влади і громади під час реалізації проєкту дає позитивний результат, переконана голова обласної ради Вікторія Москаленко. Справу з амбулаторією в Котляреве вважає і своєю також. Адже коли Вікторія Вікторівна була головою Жовтневої райдержадміністрації, вона активно підтримувала селян. Будемо відкривати Котляревську амбулаторію. Зараз закінчимо ремонт, і я приїду вже як голова обласної ради, мене запрошують, тому що це при нас при мені починалося. Чекаю запрошення, тому що це ми повинні відкрити, і якби людей теж стимулюю, що ми починали це разом і повинні завершити це. Амбулаторія для села, де більше 1500 жителів, це дуже важливо сьогодні.
Після відкриття нової амбулаторії приміщення, де зараз знаходиться сільський фельдшерсько-акушерський пункт, перетвориться в житло для лікарів. Я запрошую всіх, хто має бажання приїхати до нас в село. Село розташоване всього 18 кілометрів від Миколаєва. Дуже гарна чотирьохкімнатна квартира. І ми запрошуємо сімейну пару до нас, щоб вони працювали в нашій новій, будуть збудовані амбулаторії. Так що я вас запрошую. Хто мене чує, будь ласка, приїжджайте до нас. Багато добрих справ для власної громади котляревці роблять самостійно. Тут успішно працює громадська організація «Єдність Котляревщини». Очолює її Леонід Константинов. Активістів в організації 20 осіб. Інші ж гуртуються навколо них, поступово будуючи нове життя громади. Громадська організація – це як буфер між владою та людьми. Я гадаю, що ми будемо робити дуже багато. Наразі. Наступним планом це буде дитячий майданчик, великий масштабний дитячий майданчик. Також буде мова йти про спортивні секції, але це вже, мабуть, на наступний рік. Пільною турботою оточені дітлахи в місцевій школі і дитячому садочку. В школі навчається 180 дітей. Приїздять на навчання з кількох сіл. Це село Котлярева, це основне село, в якому стоїть школа, село Шевченко, село Новоруське і село Зоря. В нашій школі, звичайно, як і в будь-якій школі, моя школа мені найкраща. Найкращі дітки, найкращі вчителі, які в нас працюють. І, звичайно, найкращі батьки. Без них, без їхньої допомоги, без співпраці з батьками наша школа, звичайно, б не жила. В школі діють творчі та наукові гуртки. Деякі предмети, наприклад, правознавство, старші школярі вивчають поглиблено. Чому ми вибрали саме такий профіль? Ми вирішили, що сучасне життя, сучасний світ – це такі гуманітарії – це добре, математики – це добре, але свої права і обов'язки ми повинні знати в першу чергу. Сумлінне навчання, прагнення отримати нові знання, прямий шлях до перемог на олімпіадах і конкурсах. Приймаємо ми участь і проводимо перший етап – це шкільні олімпіади. Переможці їдуть на другий етап – це районний етап. У нас є 9 переможців на сьогоднішній день. Серед них є дітки, які поїдуть і на обласні олімпіади. Це олімпіади з трудового навчання. Якось у нас вже так війшло в традицію, мабуть, і ви, мабуть, бачили по школі, що багато є робіт, виготовлених дітьми. І тому… І, звичайно, що специфіка села, село – це в основному діти працюють. Влітку не відпочивають, а працюють, допомагають батькам на полях, вдома. Тому, от, мабуть, трудове навчання. Є в нас один учень, член МАМО. Це Чайка Сергій, який навчається за філологічним напрямом. Так, у нього є плани, він мріє, звичайно, здобути, мати якісь досягнення. Навколо школи дружньо гуртується батьківська громада. Багато чого корисного в закладі робиться саме завдяки їх активній позиції. Дуже часто ми зустрічаємося з батьками, з головами батьківських комітетів, і говоримо про ті проблеми, які у нас є. І так ми вирішили, що все-таки для того, щоб діти навчалися краще і тепліше їм було і комфортніше, ми вирішили, що нам потрібно звернутися до відділу освіти, до районної державної адміністрації з проханням допомогти нам у встановленні вікон. Це питання було вирішено позитивно, і ось уже буквально перед Новим роком у нас 34 вікна вже замінено. До цього було 20 замінено. От, написані листи, і на весну планується ще замінити декілька вікон. Також меблі замінюються у класах, в класних кімнатах. У нас є у школі на сьогоднішній день одна мультимедійна дошка, є інтернет у школі проведений. Початкова школа повністю забезпечена нетбуками, це 64 нетбуки. В класах є Wi-Fi-роутери і діти працюють з нетбуками. Ну, а дітки старших класів на уроках інформатики у комп'ютерному класі і в кабінеті ІКТ, ми його називаємо, там, де стоїть мультимедійна дошка. Ну, звичайно, що без громади, без людей, будемо казати простіше, цього б нічого не було.
Участь у грантових проєктах для селян – справа нова і корисна. Але, каже Ольга Кравченко, самостійної роботи ніхто не відміняв. За минувший рік, я скажу, зробили дуже велику роботу по… Збудували дорогу до кладовища. У нас кладовище засноване ще в 1982 році, і так склалася доля, що не було туди твердого покриття. Ми зробили дорогу твердого покриття, вона тепер є. Ми збудували, поремонтували, правильніше сказати, будівлю, покрівлю сільського клубу. От, ми витратили туди майже 180 тисяч грошей. Ну, це знову ж таки гроші наші, зароблені нашим бюджетом. Ми їх використали. Значить, у нас ми попали ще дуже гарну регіональну програму «Діти України» і з розвитку регіонального розвитку нам виділено 1 300 000 на санацію, тобто на реконструкцію дитячого садочка. Ми поміняли 36 вікон на нові пластикові, ми утепляємо зараз стіни, і наші дітки, які зараз є в дитячому садочку, мають кліматичні умови, ну, як парникові. Тепло, гарно. В Боровинку дітлашня нас зустріла радо і, так би мовити, по гарячих слідах влаштувала невеличкий святковий концерт з піснями, хороводом і віршами. Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац. Добрий час, Дід Мороз іде до нас, ай до тебе хай завітає з тим, що серце забажає. Хай принесе тобі у хату щастя, радості багато, і хай здоров'я повний міг покладе на твій поріг. З Новим роком всіх вітаю, щастя, радості бажаю, щоб уміли ладіти, що серце наче діти, щоб здоровими були, подолати все змогли. Шубка, шапка, рукавички, на носу сидять синічки. Забула. Всім миром в Котляреву будують церкву. Названа вона на честь святої княгині Ольги. Зараз служби проходять у пристосованому для цього приміщенні, але з Божою допомогою і силами громади церква буде збудована. Нічого ми не могли б зробити, якби це не була громада. Ніхто нам грошей ніяких не дає. 14 років ми ходимо з колядою, попід хати просимо людей, тільки пожертвування людські йдуть. Значить, наша церква – це Українська православна церква Київського патріархату імені княгині Ольги. Функціонує вона з 8 квітня 2000 року. Настоятелем церкви є протоієрей Андрій Стадович. Він з першого дня заснування цієї церкви у нас працює. Життя різноманітне. В ньому є радощі і печалі, удачі і проблеми. Але всі негаразди здолати можливо, якщо діяти разом і робити добрі справи. Проблем дуже багато, і, мабуть, їх більше, ніж того, що зроблено вже добре. Але проблеми рухають наше життя, і проблеми згуртовують людей. У нас люди в селі дуже дружні. Звичайно, що більше в нас уже людей більш старшого віку. Молодь десь виїжджає, навчається, хтось повертається в село, хтось ні. Але, звичайно, хочеться, щоб для цих діток, які зараз навчаються в школі, щоб вони не залишилися поза тою межею, щоб ми для них змогли щось залишити. І от я думаю, якщо так правильно до цього підійти, організувати людей, то, звичайно, можна зробити все. У нас проблеми ще з дорогами є, треба робити. Це ми зробили одну дорогу, центральну дорогу трохи відремонтували, але в нас ще плачуща така установка з дорогою на Новоруське, там немає, а там ходить шкільний автобус, а там ходить рейсовий автобус, а туди хліб треба підвозити. Ну, самі розумієте, як це воно є. У нас є ще проблеми із сільським клубом, нам треба робити там ремонт сільського клубу, тому що на території сільської ради залишився тільки в село Шевченко будівля сільського клубу. Там треба дуже великі капітальні вкладення, але я думаю, що влада обіцяла, влада нам поможе. А ми будемо старатися зі свого боку, щоб всі ці проблеми, які у нас є, будемо вирішувати спільно з владою, сільською радою і з громадою. Тому що без громади, ну, будемо говорити так, нікуди. Коли
Необхідні були додаткові кошти на утеплення амбулаторії. Відкликнулось дуже багато людей. Серед цих людей є вкрай активні люди, які готові бігати, взнавати, щось будувати, можливо, своїми руками. Люди готові це робити, тому що село розвивається.